ми живемо в загальних таких обмежувальних карантинних обмеженнях. Зараз ми протягом цього тижня проаналізуємо ситуацію, проаналізуємо в тому числі в розрізі регіонів, де яка ситуація епідеміологічна, і згідно нашої стратегії ми хочемо повернутися до адаптивного карантину, коли в залежності від епідситуації в конкретному регіоні ми можемо повернутися до цих речей.